Росія має негайно виконати вимоги міжнародного співтовариства щодо її дій на сході України, а також щодо окупованого нею Криму. Про це йдеться в резолюції, яку було прийнято на зимовому засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбурзі. У ПАРЄ відзначили відсутність прогресу у цих питаннях. Народний депутат України та член української делегації в ПАРЄ Олексій Гончаренко резолюцію підтримує, але в те, що Росія виконує резолюцію та негайно деокупує Крим, не вірить. В цілому ця резолюція констатує очевидний факт. Росія брутально порушує міжнародне право, Росія не виконує резолюції, які приймалися раніше. Росія фактично відмовляється від діалогу і результативної співпраці з Радою Європи. Треба чітко розуміти, що якщо хтось сподівається, що щось приймуть в Страсбурзі, то від того Путін вибачиться і піде з Криму і з Донбасу, то це глибока помилка. Це один з дипломатичних інструментів, які використовує Україна.